Социальная дистанция, мінімізація контактів і санітарно-гігієнічні міри. Три кити, на яких ґрунтується сьогодні профілактика вірусних захворювань в установах едукації, у тим ліку і дитячих садках. Наскільки це можливо – дистанціювання під час занятків. Обов'язкове провітрювання і санітарна опрацовка помешканнів і наявність антисептичних сродків, до яких уже призвичайлися. Малышам щочас нагадують про необхідність мити руки, особливо після прогулок і перед їжею. Персонал столової забезпечений усіми необхідними індивідуальними гігієнічними сродками. Для мінімізації контактів наведування установи едукації для батьків покуль обмежовано. У нас ограничено посещение родителей в учреждении образования, они с пониманием к этому относятся. И вы знаете, вот как результат вот таких всех этих мероприятий на данный момент у нас заболеваемость составляет менее 1%. Прикладно те ж самые принципы профилактики действуют и у средних навучальных установок, але застраховаться от COVID-19 покуль немагчыма. У 9-й школе по причине становчага выпадку на коронавирус 7 вересня отправлены на самоизоляцию целый класс. В этот же день были организованы все ограничительные мероприятия. Учащиеся были отправлены домой на самоизоляцию с обязательным уведомлением родителей. Был определен круг контактов первого уровня из числа педагогических работников, которые также в этот же день были отправлены на самоизоляцию. У сувязі з гэтым адміністрація школи прийняла додаткові міри профілактики. Проводиться моніторинг температури і стану здоров'я вучнів і педагогів. Окремя санітарної опрацовки, у школі максимально розмежовані плині навученців. За кожним класом замацаваний свій кабінет. Присутність посторонніх так само обмежована. Увогулі вересень – період, коли діти вернулися з канікул, час традиційного уздиму разностайних вірусних інфекцій. Преобладает, конечно же, детское население и составляет порядка 70%. К сожалению, наряду с банальными вирусами, которые мы наблюдали ежегодно, это и риновирусы, и аденовирусы, и респираторно-синциальный вирус, мы, конечно же, наблюдаем и циркуляцию по-прежнему коронавирусной инфекции. Улічваючи високий процент дитячої захворюваності вострими респіраторними вірусними інфекціями у гэты період, медики підкреслюють необхідність виконання усіх мер профілактики і не тільки у школі, але й дома. Вероніка Яковець, Тиграна Копян, телерадіокомпанія Брест.